Програма з підтримки фізичного та ментального здоров'я нині діє у всіх 7 районах Київської області. У рамках реалізації у кожному районі Пристоличного регіону відкрито локації активностей. Про це повідомив під час брифінгу начальник управління молоді та спорту Київської обласної військової адміністрації Сергій Тимофєєв. Станом на сьогодні функціонують всі локації активних парків. У них працює 71 координатор, 5 з них – учасники бойових дій. Оскільки спорт допомагає покращувати ментальне здоров'я та психоемоційний стан людини, то вони залучають до активностей своїх побратимів, ветеранів війни, зазначив Сергій Тимофєєв. Аби якомога більше жителів громад приєдналися до систематичних тренувань, координатори проводять різноманітні спортивні заходи, активні вихідні та сімейні старти. Йдеться про ігрові види спорту, марафони, велоперегони тощо. Також консультують зацікавлених у питаннях фізичного виховання. Крім того, на постійній основі координатори проводять тренування. Основна мета програми «Активні парки. Локації здорової України» – це залучення людей усіх соціальних груп до систематичних тренувальних сесій, спрямованих на пропагування здорового та активного способу життя. Реалізація її здійснюється в межах проєкту президента Володимира Зеленського.